Добрий день, друзі! Мене звати Віталій, і я директор польсько-української освітньої компанії Євростаді. Наша місія – це допомога. І це допомога українським абітурієнтам поступити у вищі навчальні заклади Польщі та технікуми. З причини введення карантину ми, як і більшість компаній, перейшли на дистанційний режим роботи, але це ніяк не впливає на перелік і якість послуг, що надаються нашою організацією. Ми зараз працюємо в звичайному режимі з 10 години до 18 години і з понеділка по п'ятницю приймаємо заявки по номерах телефону, електронної пошти та вайберу. Тема карантину. Карантин. Карантин – це не привід забути про вступ в навчальні заклади. Якраз навпаки, зараз у всіх нас з'явилося більше часу, який ми усі проводимо вдома, в колу сім'ї, і можемо разом приймати важливі рішення. Вступ до вузів та технікумів ніхто ще не відміняв. Уже навіть відомо, що терміни будуть перенесені. Але на процес навчання, наголошую, це ніяк не вплине. Сьогодні для вас, батьки і абітурієнти, ми підготували серію унікальних вебінарів в стилі живого спілкування, присвячену питанням вступу в період карантину. На вебінарі ви дізнаєтеся про особливості вступу до вузів і технікумів на платне або безкоштовне навчання. Ми розвіємо усі страхи та міфи про вступ самостійно або за допомогою освітніх агенцій, як ми. Розповімо, як вибрати приватний вуз, який не буде поступатися якістю та вартістю навчання в будь-якому державному університету. Ми розповімо про нюанси, про тонкощі при виборі навчального закладу та спеціальності. Також поговоримо на теми оформлення студентської візи, оформлення карти побуту на період навчання та саме пошуку роботи для студентів. Також присвятимо вебінар складнощам адаптації в Польщі і як в цей період саме підтримати вашу дитину, щоб вона впоралася і успішно все здолала. Ви зможете також поставити питання, що цікавлять вас, і ми із задоволенням на них дамо відповідь. Спілкування буде тільки по суті. Чекаємо вас на нашому першому вебінарі, який відбудеться вже наступного тижня. Записуйтеся, реєструйтеся на нашому сайті eurostudy.info, на Фейсбуці, Інстаграм, на Ютубі. Будемо раді поділитися з вами досвідом. Плануйте вже сьогодні своє майбутнє, а ми будемо раді вам в тому допомогти. Дякую і до зустрічі!